На університет для дорослих перетворилася на два дні Рівненська 19-та загальноосвітня школа. Тут ділилися досвідом та навчалися. Усі причетні до виховання дітей із особливостями. На тренінг із Нетішина приїхала мама хлопчика із діагнозом аутизм. Її син у 4-му класі. Ці роки у колективі, каже, позитивно вплинули на дитину. Він навчився ходити сам на двір і ходити в магазин за покупками. Це теж, я рахую, дуже великий плюс в тому, що якби все одно там в школі обсуждається, що щось вони діляться якимись привичками, якимись іграми. Та от тільки українські школи розраховані на звичайних дітей. І навіть попри старання окремого колективу, отримати усе необхідне особлива дитина тут не може. Як адаптація дітей із особливими потребами відбувається у Сполучених Штатах, розповісти до Рівного приїхала доктор психологічних наук Тетяна Скрипник. У американських школах в інклюзивному класі, каже, працює два вчителя. Один загальної освіти, інший – спеціальної. Крім цих двох вчителів, які є в цьому класі, є асистенти вчителя. Крім цього, якщо треба, буде ще й помічник для дитини. Може бути медсестра, якщо це треба. В школі є, у цієї дитини є кейс-менеджер, який відповідає за індивідуальну навчальну програму. Про стількох фахівців, які займаються розвитком дитини, рівненські сім'ї можуть тільки мріяти, бо тут дітьми займається традиційно лише один вчитель. У міських школах нині працює три інклюзивні класи. В управлінні освіти задумалися про допомогу, але навіть таку потрібно посаду асистента вчителя вести не так просто. Дуже рідко, коли діти потрапляють у навчальний заклад, повноцінно охоплені навчально-виховним процесом, дуже рідко відмовляються від цього, йдуть на індивідуальну форму навчання. Це дуже така прогресивна форма, яка має під собою майбутнє. Те, що навчання у звичайній школі ліки, переконалося подружжя Корсунів, їхній син – першокласник. Батьки постійно займаються його адаптацією та розвитком. Влітку організували всеукраїнський табір для батьків та дітей із такою ж проблемою. Нині радіють. Літня підготовка до школи та перші два місяці у колективі дали свої результати. Дуже радісні ті моменти, коли моїй дитині говорять, що це мій найкращий друг. В мові. Він став більше говорити, більш уже осмислені речі. Це, опять же таки, завдяки тим спеціалістам, які з ним працюють. Педагоги кажуть, хочуть працювати та допомагати таким сім'ям, але не завжди до кінця знають і вміють, як це робити. Нинішній курс, зізнаються, підштовхнув до вдосконалення. Дуже мало, скажімо, матеріалів, які б допомогли нам дійсно спланувати нашу роботу з дитиною, тому що ця робота лише починається, і тому мало спеціалістів, які можуть надати ось таку фахову якусь методичну допомогу. І педагоги, і батьки перевпевнилися, майбутнє їхніх особливих дітей залежить від їхньої співпраці. Тетяна Коваль, Артем Лаговський, новини Рівного.